Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Знаєте, скільки не скажи ганьба, нинішній владі соромно не стане. Я хотів би звернутися до колег шановних з різних фракцій. Задумайтесь, що про вас говоритимуть діти, внуки, прийдешні покоління. Ми сьогодні з усією командою, Олег Ляшко, Ігор Мосійчук, Валерія Заружко, Віктор Вовк, Альона Кошелєва, Олег Купрієнко, Тетяна Юськова, Олексій Ленський, Денис Силантьєв, Юрій Чижмар, Олексій Кириченко, Василь Амельченко. Поки багато з вас, шановні колеги, вибачте, ховаються по підземних переходах, ми пішли до людей. Нам люди дякували за те, що Радикальна партія, 3 дні блокуючи трибуну, добилася розгляду цього історично важливого законопроекту. А тих, хто не буде голосувати, люди проклянуть. Я даю вам слово, і це позиція нашої залізної команди. До кожного на округ, шановні мажоритарщики, Радикальна партія прийде і розкаже. Коли ви на словах кажете, що за чорнобильців, а дійде до діла, не проголосуйте. До кожного, кожен, хто по списку пройшов, ми проінформуємо усіх виборців. В Слові Божому, в Біблії написано, судіть по ділах. Ніхто з вас, вибачте, не відпетляє і не зможе уникнути політичної відповідальності, якщо ви сьогодні не підтримаєте чиновників. А коли ви, дехто тут каже, ми не будемо голосувати, бо Мінфін розказує, що нема грошей, шановні, менше красти, менше брехати, виконувати економічну програму Радикальної партії і будуть гроші. Для чорнобильців, для людей з інвалідністю, для ветеранів АТО, для афганців, для тих людей, які потребують більшої державної опіки. Я дуже хотів би, і це мета нашої команди, щоб про Україну знали не як про країну, в якій відбулася Чорнобильська катастрофа, а щоб про Україну знали як про країну мрій, де кожен громадянин відчуває себе захищеним, де кожен громадянин має нормальну роботу, достойну зарплату, достойну пенсію, достойну стипендію, достойну допомогу. Ті люди, які ризикували життям і здоров'ям, рятуючи світ від екологічної катастрофи, більшість з них до цього дня вже не дожили. Подумайте про живих і шануйте мертвих. І голосуйте по совісті, а не по темниках, які вам Банкова розіслала. Я звертаюсь до кожного депутата з фракції «Блок Петра Порошенка». Голосуйте по своїй совісті, бо люди вас проклянуть. Дякую.